Стан протиповітряної оборони на сьогодні більше, аніж задовільний. Це перший момент. На жаль, ми не можемо, ще раз кажу, місто Київ завжди буде під особливим прицілом ворога. Ми не можемо відкидати, що найближчі тижні ці атаки продовжаться. Станом на сьогодні Київ дійсно готується до того, що в зв'язку з атаками, в зв'язку з необхідним часом на ліквідацію аварійних ситуацій, надзвичайних ситуацій, місто потребує підготовки до розгортання пунктів обігріву. Місто це на сьогодні готує, і вчора ми сказали, що таких пунктів в місті може бути розгорнуто понад 1000 насправді. Сьогодні ми говоримо, проводимо роз'яснювальну роботу, в тому числі з населенням, стосовно певного запасу питної води, певного запасу технічної води, тому що також, коли ми ліквідуємо аварійну ситуацію, то в даному випадку не вистачає тиску для того, аби підняти воду одночасно на верхні поверхи. Відповідно, також там 4-5, іноді більше годин може не бути води на верхніх поверхах. Це має бути запас технічної води, це має бути, ну знову ж таки, зважаючи навіть на стабілізаційні відключення, це мають бути павербанки, це мають бути акумулятори, різні прилади, які можуть бути заряджені від акумуляторів, тощо, тощо. Зараз така роз'яснена робота також ведеться. Перш за все, точно можу сказати, що основні об'єкти соціальної сфери, основні об'єкти охорони здоров'я, вони точно не залишаться без світла і без тепла. Будемо максимально прикладати усіх зусиль для того, аби їх робота була стабільна, оскільки це є об'єкти фактично критичної соціальної в даному випадку інфраструктури. Пане Володимире, про економію хочу вас питати з боку підприємців. Місто якимось чином збирається впливати на тих підприємців, які, відверто кажучи, забили на прохання економити? Тому, ну, бо в силу професії доводиться і о 10-й, і о 10:30 повертатись додому. Я вам скажу чесно, якщо ліхтарі не світять, то вивіски світяться прекрасно, навіть у закритих закладах, або ж приміщення всередині закритих закладів. От з такими неекономними підприємцями місто щось робити збирається, чи ні, це на їх совісті і не більше? Ну, насправді на їх совісті це було тиждень. Ми дійсно сподівалися на те, що реакція у всіх буде однакова і розумна. Разом з тим, якщо населення економить електроенергію, ми це бачимо, то деякі підприємці дійсно вирішили, що їх заклик до економії електроенергії не стосується. Тому, починаючи з позавчора, комунальні служби столиці почали видавати відповідні приписи і здійснювати демонтаж світлових конструкцій, які не обмежують споживання електроенергії в години пікові, в які це необхідно робити, це і зранку, і ввечері. Ця робота буде продовжуватися, немає жодних виключень, не треба розказувати про те, що там конструкція, наприклад, споживає, вона є енергоефективною, вона споживає менше електроенергії, більше електроенергії. Насправді, в цьому є ще й психологічний момент. Якщо ви сидите 4 години без світла, а поруч з вами світиться рекламна конструкція або вивіска, звичайно, що це громадян демотивує. Тому всі будуть точно в однакових умовах. Київ економить електроенергію. Вихідні показали, що економія електроенергії на рівні 6% в принципі дає можливість навіть уникнути стабілізаційних відключень. Тому в даному випадку продовжуємо ще раз економити електроенергію, продовжуємо робити запаси. І місто, звичайно, що реагує на такі випадки, тому що всі жителі міста, незалежно від того, це мешканці, це юридичні особи, вони мають бути в одних умовах. В нас йде війна, ми не можемо робити виключення для будь-кого. А відомо, скільки завчора і позавчора таких приписів вже було порушником виписано? Чи такої статистики ще немає? Приписів більше 40, демонтовано, якщо я не помиляюсь, 15 вже. Дякую. Дякуємо вам, Володимир Бондаренко. Був з нами, це заступник міського голови і секретар Київської міської ради. Дякуємо.